Що там відбувається в Сполучених Штатах Америки, звідки ми чекаємо на виділення допомоги в розмірі понад 60 мільярдів доларів. Конгрес США цього тижня може розпочати процедуру голосування за законопроект про допомогу Україні в обхід спікера Палати представників Майка Джонсона. Про це заявив конгресмен-республіканець Брайан Фіцпатрік. За його словами, це буде спробою застосувати тиск, щоб змусити Джонсона діяти. Конгресмен підкреслив, що не можна допустити, щоб Україна зазнала поразки, а питання американського кордону лишилось невирішеним тільки через те, що Палата представників не може дійти консенсусу щодо законопроекту.